всіх корупціонерів під реєстр електронний. Такий вже почав діяти в Україні. Рішення про створення прийняли у Національному агентстві з питань запобігання корупції. Тут кажуть, з допомогою таких списків можна отримати інформацію від кадрових служб про стягнення та рішення суду. Також у ньому можна побачити осіб, притягнутих до кримінальної, адміністративної, дисциплінарної або цивільно-правової відповідальності. В реєстрі зазначений номер судового рішення та стаття, за якою й власне особу притягнуто до відповідальності. За два дні роботи таких електронних списків було опрацьовано 187 запитів. Наприклад, інформацію можуть запросити державні органи, які перевіряють кандидата на посаду. Виписка безкоштовна, її можна отримати на сайті НАЗК.